Шановні глядачі, вітаємо вас зі студії Карлсрує. Сьогодні ми розповімо, як стають пророками. Це, власне кажучи, дуже просто. Ціль нашого прогнозу на майбутнє – Африка, а точніше Ангола. У цій передачі ми спрогнозуємо, що чекає Анголу до того, як це відбудеться. Чому саме Ангола, а не, наприклад, Намібія, Ботсвана, Зімбабве або Танзанія? Якщо ретельно вивчити достовірні події минулого, то зможемо визначити і ті, що мають відбутися. Чи готові ви до цього невеличкого експерименту? Тоді ми б хотіли розпочати. Підґрунтям нашого прогнозу на майбутнє залишаються так звані гуманні війни, які ведуться США в усьому світі. Що ми маємо на увазі під гуманними війнами? Це всі ті війни, котрі США провокує під егідою миротворства. Привертаю увагу те, що у центрі інтересів цих війн завжди стоять диктатори та їхні системи. Більш детальні дослідження, однак, виявили, що ведення війни в ім'я просування миру в усьому світі завжди пов'язане з тими самими факторами. Що ми маємо на увазі? Під цим ми розуміємо те, що гуманні війни розв'язують тільки там, де цілком, ймовірно, є наявність великих нафтових родовищ, що й доводять наступні документально підтверджені факти. Якби мова йшла дійсно лише про захід знищуваних верств населення, тоді майже в усіх країнах Близького Сходу, а саме в Африці, було потрібно набагато більше таких дій. Наступний фактор – ці гуманні війни, як ми можемо спостерігати, ведуться за стратегічним зразком, а саме у східно-західному напрямку від Близького Сходу до Північної Африки. Звернемо увагу на хронологію військових безпорядків і скинень. Тут легко побачити виразну стратегічну лінію. Почалося в 2001 році в Афганістані з падіння Кабула, потім 2003 рік – скинення Саддама Хусейна в Іраку. Надалі прийшла черга країн так званої «арабської весни». У 2010 році Туніс, президент Бен Алі, залишає країну. Потім хвилювання відбувається все частіше. 4 лютого 2011 року в Єгипті пішов у відставку президент Мубарак. 18 лютого 2011 року ця хвиля йде в західному напрямку. Зворушення в Лівії. 22 червня 2011 року скинуто Каддафі. 20 жовтня 2011 року його вбито. Стратегічно гуманна війна йде на крок далі на південь, і в січні 2011 року розпочалися заворушення в Судані, далі в Алжирі. Ми спостерігаємо, як стратегічно просувається на південь концентрована хвиля заворушень. У січні 2014 року черга дійшла до Нігерії. Вам відомий стратегічний напрямок? Так само, як і вода в римських колодязях перетікає від сходинки до сходинки, так і розпалені і керовані хвилювання цілеспрямоване розвивалися зі сходу на захід і потім переливалися з півночі на південь. Тепер ми хотіли б звернути вашу увагу на те, яке відношення увесь цей розвиток має до Анголи. Тому що на початку цієї невеликої школи пророків ми згадали, що спрогнозуємо майбутню долю цієї країни. І ось як це виглядає. На цій карті ви бачите зелені колонки, які показують процентне співвідношення родовищ нафти різних країн. Не вдаючись у подробиці по Афганістану і Іраку, ми сконцентруємо нашу увагу лише на африканському континенті. Тепер погляньте на усі країни Африки у порівнянні з країнами так званої «арабської весни». Скрізь, де ви не бачите цих зелених колонок, там немає або є зовсім незначні родовища нафти. Зверніть увагу і на червоні стовпчики, які позначають родовища газу. З 2010 року у Тунісі, з 2011 року в Алжирі, з того ж року в Єгипті і Судані. Новою у списку керованих заворушень стала 6 січня 2014 року Нігерія. Ну а тепер із цієї перспективи подивимось на іншу частину Африки. Що там ще залишилося? Вірно, трохи південніше Нігерії знаходяться Габон і Демократична Республіка Конго, у яких невеликі поклади нафти. Чи достатньо цікаві ці країни для керованої війни? Це ще має бути з'ясовано.
Тому залишається тільки Ангола. Тут ми знаходимо останнє велике родовище нафти. Таким чином, після того, як хвилювання дійшли до Нігерії, не складе зусиль передбачити наступний крок щодо Анголи. Навіть якщо ти не пророк, поки ще не пророк. Так що почекаємо, чи багато це займе часу, поки і Ангола потрапить у заголовки, а її населення будуть захищати з допомогою гуманного воєнного втручання. Як тільки це відбудеться, ми нагадаємо вам цю передачу від 7 липня 2014 року. Якщо і ви, шановні глядачі, можете бачити схожі структури у політичних або воєнних подіях, розповідайте про це нам, щоб ми змогли їх опублікувати. Вже настав час, щоб ЗМІ ошуканих народів розпізнали, хто саме під гуманним приводом розв'язує тут війни. Якщо світове співтовариство відмовить у подальших послугах полям війни, ці війни припиняться. Обов'язково поширюйте ці новини. Знання цих взаємозв'язків може врятувати життя цілим народом. Доброго вам вечора.